Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 21 березня, 756-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цього ранку росіяни здійснили масовану ракетну атаку з літаків стратегічної авіації. Давно такого не було. Всього випустили 29 крилатих ракет через північ України, все в напрямку Києва. І ще під час атаки Києва крилатими ракетами випустили по Києву ще й дві балістичні. Хлопці з ППО чудово відпрацювали, знищили всі ракети, але, на жаль, уламками в Києві пошкоджено декілька житлових будинків та знищені близько десятка авто. По офіційній інформації, 11 людей травмовані. Ну і третю добу поспіль росіяни не запускають іранські дрони камікадзе. Хоча завжди перед ракетною атакою вони запускали хоча б з десяток. В Одеській області минула доба пройшла спокійно. Була декілька разів тільки повітряна тривога, але то таке. А ще в Одеській області декільком населеним пунктам змінили назву. Так тепер Южне буде порт Аненталь. І ще в Одеській області з'являться села Новий Париж та Шампань. В сусідній Миколаївській області, як завжди, обстріли в районі Очакова. Жертв, на щастя, там знову немає. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Там четверо людей травмовані. І, що цікаво, третю добу поспіль на Росії не горить жодний нафтопереробний завод. Зате в Білгороді стандартна ситуація. Там знову досить весело.